щорічно 7 липня відзначають свято Івана Купала. Цей день традиційно святкують і у санаторії «Квітка полонини». Тут для відпочиваючих ретельно продумовують розважальну програму. Почали святкування ще 6 липня. Напередодні свята в нас була дуже цікава закарпатська відома і розважальна інтелектуальна гра «Майші ковні на Івана Купала», де з'їхалися 7 команд з різних міст Закарпаття і, власне, провіряли себе на свої знання та вміння. Також вчора з святкової нагоди в нас виступав камерний оркестр, колектив Закарпатської обласної філармонії, радував гостей своїми мелодіями, своїми піснями. Ранок 7 липня почався із розваги для дітей. Обов'язковим атрибутом свята Івана Купала є купальський вінок, який роблять із польових трав та квітів. Вважалося, що кожна рослинка, яку вплітали у вінок, надавала йому особливу магічну силу. Я сьогодні робила віночки. Ми збирали квіточки, щоб робити віночки. Роблять віночки у свята Івана Купала. Мені дуже сподобалось. Вперше я плела віночок тут, але це не важко, але спочатку це було важко. Ми вчора плели віночки та сьогодні. Я знаю, на яку честь ми плели віночки, на Івана Купала. Після цього дітлахи мали змогу самостійно виготовити свічки та долучитися до святкового пікніка, де варитимуть смачний закарпатський бограч. Мені дуже подобається ця ідея, тому що можна зробити всякі подарунки своїм друзям, рідним. Увечері відпочиваючи, танцювали, співали та стрибали через вогнище. Деякі гості санаторію кажуть, приїжджають сюди спеціально на святкування Івана Купала. Празник Івана Купала ми спеціально приїхали. Іменно сюди, щоб більш національними праздниками, ну, якби все це познати світ. Сьогодні праздник Яна Предтечі Крестителя, він хрестив нашого Бога-царя, який дав життя за наші гріхи. І ми віруючі люди, і празднуємо завжди, вчора плели вінки, і всім желаємо здоров'я, радості, щастя. І нам у вас дуже подобається.